Доброго дня, шановні українці! Доброго дня, шановні глядачі! Я з вами український історик та журналіст Ярошовець. Подивився зараз відео на Фейсбуці. Невеличкий чоловічина вигулює песика. Вигулює собаку. Ні, не бульдога, не дога, навіть не німецька вивчора. Просто дворову таку собачку. Він бере і вигуляє. Підненько діти в спортивний костюм. Підходять. Здоровенні тицикашники і здоровенні мордаті поліцаї і поліцайки. І тупо на нього хочуть надягнути наручники. Кайданки. Можете собі уявити. Просто поліцаї зараз поміняли тактику з ТЦКшниками. Підходять до тебе, зачитують права і кажуть: ідіть з нами. Все. Не представляються, не показують документи, навіть іноді без жетонів. І просто, якщо ти відмовляєшся, кидаються, валять тебе на землю, одягають наручники і в бус. Що на це сказати? Скажу просто: продовжується геноцид українського народу. Підписуйтесь на канал, з вами Єр Швець. Дякую, до нової зустрічі!